маємо семінариста, який сьогодні знаходиться в лавах Збройних сил. Якщо насправді немає оцього фундаменту, немає оцієї прив'язаності до вічного, тоді не лишається нічого. Головне в нас завжди попереду. От сама Україна взяла і зібрала весь світ. Зарано ще розслаблятися. І тепер, якщо ми будемо говорити більше про Росію, ніж про нашу державу, яку треба відбудовувати, то ми захворіли цією хворобою. Якщо ми не захворіємо егоїзмом, побєдобєсієм, непробаченням, і нам не можна сьогодні розклеюватися і розмінювати те, що ми маємо, оцю нашу мораль, розмінювати її, як кажуть, на мідяки. Христос воскрес, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія, хто нас поглядає в Ютубі. До речі, запрошуємо вас це активніше робити, ставити лайки, ширити наші інтерв'ю з прекрасними гостями. Глядачі Ютуба вже бачать, хто з нами буде, а слухачам повідомляю, це ординарій Київсько-Житомирської дієцезії, єпископ Віталій Кривицький, якого я, Іваницький Сергій, дуже і дуже радий вітати. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Воістину воскрес! Ваше Преосвященство, ну що, триває вже 62-й день війни, і звісно, що нас цікавить, як дієцезія переживає ці всі біди, страждання. Знаємо, що в перші два тижні була ушкоджена деяка інфраструктура, так, про що і Радіо Марія повідомляла. Ну і, зокрема, нас цікавить з того, що повертається до життя Вища духовна семінарія у Ворзелі. Так, ви нещодавно там були. Сказали, що запустили резервний генератор, є вже електроенергія, вода. Ну це з очевидного, а з неочевидного просимо вас розказати, в якому стані зараз семінарія, хто там перебуває. Ну, може, спочатку про дієцезію. Ще навіть сьогодні я мав зустріч, нараду зі всіма деканами нашої дієцезії. І знаєте, як це було, наприклад, в мирні часи, завжди було це запитання, як живе деканат, чим живе деканат, що відбувається. Ну, то найчастіше, якби так, деякі декани говорили, та що в нас? Нормально все, як кожен день, така певна, будемо говорити, щоденна, якщо можна сказати, така певна рутина. Тобто душпастерська праця, коли кожен душпастер знає, що робити, але без якихось там, будемо говорити, великих таких змін. То сьогоднішня, наприклад, така зустріч, як інша, але, зокрема, сьогоднішня, вона була позначена тим, що декани самі дуже багато говорили, дуже багато розповідали, що відбувається в деканаті. Я тішився, що декани здебільша є зазнайомлені з тим, що відбувається в їх містах, в територіальних громадах, знають потреби, знають кількість переселенців, наприклад, які прибули до їхньої місцевості, і, звичайно, кому вони можуть послужити. І загалом, звичайно, кожен говорить сьогодні про особливий час пастирської діяльності, пастирського служіння, час, який позначений є жахіттям війни, а з другої сторони позначений є таким духом єдності у нашому народі. Цей час так само є позначений такою присутністю Бога у цих справах, і дуже багато людей дає свідоцтво цьому, що Бог є близько, Бог насправді діє. Про це говорять не тільки військовослужбовці, тобто ті, які є на передовій, але так само ті, які опікуються пораненими, ті, які шукають якоїсь гуманітарної допомоги, і вона зненацька десь знаходиться. Але ми ж розуміємо, Отець Небесний, він дбає про своїх дітей, і це слово «зненацька», воно є заплановане у його серці. І тому це такий час для такого свідчення, ділення тим, що саме відбувається. Звичайно, дієцезія готувалася до свят Великодніх. Великий піст цього року був такий надзвичайний, будемо говорити. Він для нас, як ми говоримо, розпочався ще 24 лютого. Розпочався в перший день війни, тому що тоді все змінилося. І тоді ми чекали оцієї перемоги в Бозі.
яка вже сьогодні реалізується в певний спосіб. І цей Великдень, який надійшов, дуже багато людей каже, він такий є дещо непомітний. Тому що ми далі є якось прив'язані до тих новин, а що на фронті. Ми є прив'язані до новин, а що відбувається в нашій державі. Тобто, чим ми живемо. Люди зайняті навіть пошуком, будемо говорити, способу своєї екзистенції, свого життя, чи то в Україні, чи то за кордоном. Ми зустрічаємося з певними вже кроками, які люди приймають, і деякими, навіть скажу так, часом суперечками, дискусіями в родині, де чи лишатися десь в Польщі, за кордоном, можливо, в іншій державі, бо там і комфортніше, чи, наприклад, повертатися, наприклад, в ті терени, де нічого не загрожує, і родина хоче насправді об'єднатися разом. Це складні запитання, насправді, які вирішує кожна родина, відкрита на Божу благодать. А ми, як священнослужителі, богопосвячені особи, є цьому свідками, ба, більше будемо говорити, нас це так само торкається, особливо тих, наприклад, богопосвячених осіб, які, наприклад, мусили десь виїхати і шукають, власне, цієї нагоди, оцього дня, коли треба або можна було б повернутися до місця свого служіння. Не так багато є таких людей, але ж є. Якщо говорити про нашу семінарію, то так, звичайно, вже декілька тижнів, як повертається життя до семінарії, повернувся туди отець-ректор, отець-духовний, діякони. Так само є ще один працівник, який постійно перебуває з нашими отцями. І був такий час, коли приїздили ще представники сімейних кіл, певні родини, які допомагали, щоб зрушити, можна сказати, з місця таку заморожену семінарію. Сьогодні їх, звичайно, немає, вони виїхали на свята і сьогодні є зі своїми родинами, але маленька така спільнотка є. Сьогодні семінарія не тільки дбає про себе, дбає про людей, які приходять до неї. Наприклад, ми були свідками такого розвантаження, частковою допомогою розвантаження трьох бусів, які прибули, власне, до семінарії, щоб можна було ділитися вже з іншими людьми, які приходять до нас, просячи про гуманітарну допомогу. Є визначені дні, коли є така можливість видавання людям цієї допомоги. І хочу сказати, що такий був один день на минулому тижні, що людей було близько 700. Які приходять і просять, власне, про цю саму необхідну допомогу, оскільки, відомо, магазини не працюють, і навіть якби люди мали гроші, все одно не обов'язково, не факт, що куплять щось необхідного. Семінарісти по-різному, дехто навчається у городоцькій семінарії, маємо семінаріста, який сьогодні знаходиться в лавах Збройних сил України. Тобто є різна ситуація в кожного, хтось готується до святчень, бо вже в невдовзі мають бути, так само треба вирішувати якісь нагальні питання, треба вже думати про магістерські іспити, які перед ними. Тобто життя йде своїм чередом. І так само в семінарії роздивляються певні такі проекти допомоги, наприклад, переселенцям, вимушеним переселенцям, або іншої допомоги для людей зовні. Вважаємо, що це так само є час, виклик для нас, і ми мусимо його правильно прочитати, розпізнати, зробити оцей крок нашого служіння також. Маленьке уточнення. Ви сказали, що є семінарист, який служить зараз в лавах Збройних сил України. А як це так сталося? Він вирішив, що поки війна, то робить паузу в навчанні на користь Збройних сил України, чи якась інша була ситуація?
Насправді він є військовозобов'язаний, оскільки він був в війську, він має практику, якщо можливо хтось інший навіть може в руках ніколи зброю не тримав, то він звичайно був в війську, він є підготовлений, і коли прийшла йому повістка, що він йшов до війська, то спочатку ми просили, щоб це так було, щоб він можливо не був задіяний у самі бойові дії, щоб не мав нагоди вбивати, оскільки має бути священником, вибрав для себе таку дорогу. Не маю інформації, наскільки це сьогодні утримується, ну бо розуміємо, ми живемо в часі війни, ані його місце розташування навіть не завжди відомо для навіть ректора семінарії, але він служить згідно такої можливості, згідно домовленості зі своїм командиром військовим. Тобто ми зрозуміли, що не будемо впиратися і десь ховати його на стриху, наприклад, але він дійсно пішов сьогодні. Слава, молимося сьогодні, щоб Господь його зберіг, ну, як звичайно, кожного іншого оборонця, так, захисника нашої держави. Спілкувалися, власне, з отцем Русланом Михалківим, ректором Вищої духовної семінарії, коли він повернувся в Ворзель, в семінарію, він нам розказував, що достатньо великої шкоди нанесли окупанти семінарії, і там щось рахували на ходу, що щось там за мільйон гривень може бути, ось ця шкода. Але він сказав, самого найдорогоціннішого, що вони поцупили, це була чаша, подарована папою Іоанном Павлом II в часі його приїзду 2001 року. Ваше Преосвященство, чи зараз вже можна говорити, якого масштабу ця шкода, чи вона перевалює вже і за 2 мільйони гривень, і коли можна буде в повній мірі відновити семінарію? Напевно, ми розуміємо, що найголовніша цінність – це, будемо говорити, люди і зв'язок з Богом. Все решта – це наживне. Господь дав, Господь забрав. Або дозволив, щоб це зробили інші люди, так можна сказати також. Отож, насправді, серед інших речей, які ми згубили в цей час, так будемо говорити, було нам відібрано різними мародерами, чи то цими російськомовними, чи сусідями, можливо, навіть з Ворзеля, як говориться, що дехто міг зачищати, будемо говорити, ще нашу територію. Все могло, може бути, Бог один знає. Але, звичайно, всі речі в такій чи іншій мірі або формі можна відновити. Наприклад, можливо, в когось була якась улюблена сорочка або улюблене взуття. Ну, можливо, таке саме він не купить. Ну, але купить подібне, купить трошки інше. Відносно цієї чаші, про яку ви згадали, ну, звичайно, навіть якщо ми знайдемо десь таку саму чашу, вона не буде тою самою. Тобто це є певна така реліквія, будемо говорити так, яку шанували в семінарії, використовували під час великих урочистостей. І це для всіх, як для професорів, так і для семінарістів, це був такий знак певного єднання, певного такого знаку присутності, будемо говорити, вже такого святого Іоанна Павла II з вихованцями цього семінарія. Цій семінарії. І тому я вважаю, що цей такий артефакт, якщо можна сказати, я вірю, що він може бути повернутий. Тобто у Господа є свої шляхи. Тобто насправді, чи за допомогою святого Антонія, чи за допомогою Божого Слова, коли хтось відчує і скаже, що може повернути, все в руках Господніх. Ну, але якщо навіть воно не повернеться, ну, то, звичайно, це буде перегорнута сторінка і будемо йти далі, шукаючи самої зустрічі з Іоанном Павлом II вже в вічності, так? Де вже не через артефакти, але в особистій зустрічі будемо, з особистої зустрічі будемо тішитися. Стосовно інших, наприклад, наших втрат, готується певний список, але ще не було такої певної оцінки,
його. Це є як речі, будемо говорити, такі великі, як, наприклад, нові кондиціонери, які не були встановлені, якийсь такий газовий вузол, який був так само придбаний, ще не встановлений на своє місце, телевізори, роутери, ми говоримо, ну багато-багато-багато іншого, аж до дрібних речей, яких, напевно, можливо, в один день навіть не спостережеться жоден їх власник, а допіро колись, там через якийсь певний час, каже: о, в мене була така річ, я не можу її знайти. Тобто ми будемо дізнаватися про це. Чи вона була потрібна, чи не була потрібна до кінця, то друге питання. Так? Але стосовно цілого кошторису, оцього втраченого, воно робиться паралельно з тим, що деякі речі ми вже розуміємо, що маємо, як, наприклад, такі, маємо доміки, будиночки, в яких дуже часто приймали групи, ну, але хочемо сьогодні їх переробити, зробити доступний такий ремонт для того, щоб, можливо, було прийняти біженців, які будуть шукати якогось прихистку. До минулого літа саме в цьому будинку жили біженці з Луганська, ще з початку війни в 2014 році. І тільки в цього літа вони якби так залишили вже місце, тобто переселилися вже на свої власні якось, до своєї власної якоїсь оселі. Ну, і ми так думали, що маємо заадаптувати тепер будинки для інших цілей, але так бачимо, що сьогодні вони знову мають стати таким місцем допомоги для людей потребуючих, які шукають сьогодні крову над головою. Ну, але маємо зробити, наприклад, там ремонт, який не був запланований у найближчому часі. Тобто це так само такі речі, які, може, не згубили, але мусимо це зробити саме тепер. Ваше Преосвященство, зараз буде таке комплексне запитання, так трошечки довше його буду ставити, тому що з різними душпастирями спілкувався, єпископами різних церков за останні кілька тижнів, вони насправді жахи розказували, що переживали і вони, і їх священники. Зокрема, владика Євстратій Зоря казав, що три священники було вбито з Православної церкви України, там щось два десятка викрадено, також три, але десь з двома десятками священників Православної церкви України не було зв'язку до певного часу. Ну, слава Богу, потім зв'язок з'явився з багатьма, ну і зараз, наскільки знаю, є якраз хороші тенденції до того, що навіть з полону деяких священників вдалося повернути. Так, там була дуже напружена ситуація, передусім в Чернігові. Ну і днями спілкувався також з одним капеланом, пастором церкви Скинія, протестантська церква, В'ячеслав Когут. Він казав, що у Горжелі біля їх церкви, молитовного дому, точніше, він так сказав, була виявлена братська могила, там дуже-дуже багато закатованих людей. А ваше Преосвященство, чи ви щось подібне бачили в тих місцинах, де ви їздили, там, не знаю, Ворзель, Буча, Гостомель, Ірпінь, взагалі, як вони зараз виглядають, і наскільки зараз є безпечно там перебувати, оскільки окупанти залишили там і розтяжки, і міни, і гранати, і чого там тільки немає? Так, звичайно, мали нагоду об'їхати ці терени, мали нагоду бути в Ірпіні, там, де на тому місці, де вже, до речі, вже закінчилася ексгумація тіл біля храму Святого Андрія, і нові місця поховання можуть відкриватися, але здебільше люди знали, і це є вже практично все відомо. Так, звичайно, в Ворзелі нам також оповідали про ті вбивства, які були такі, будемо говорити, з такою жорстокістю, коли хтось, просто будемо говорити, не сподобався, наприклад, для окупантів, ну і був вбитий, коли один будиночок, за нього просто хтось хотів сховатися, ну бо бачив, що їде бронетранспортер, ну і власне з нього таким крупнокаліберним кулеметом було обстріляно цей будинок.
просто так. Або, наприклад, інший будинок, який підпалили тільки для того, щоб можна було б по рації передати своїм, будемо говорити, компаньйонам, агресорам, на якому місці повертати, скажімо, вправо. Тобто спалений був будинок, щоб можна було сказати, ну там біля цього будинку спаленого направо повернути. Тобто багато таких моментів, про які, звичайно, будуть писатися книжки, історії, і це є позначення того хреста і болю, які несемо ми на собі, на своїх плечах. Це є час, коли ми можемо дякувати Богові, наприклад, за тих людей, які змогли виїхати з цих місцевостей, які згодом були збомбардовані. Наприклад, мав нагоду, перебуваючи в Чернігові, в Славутичі, мав нагоду в Чернігові на околицях міста бути в такому селищі Новосілка, де ну, практично декілька якісь домівок трошечки залишилися такими мало пошкодженими, але великовагомими такими півтонни, тонна. Такими бомбами це було все спльондовано, знищено, і мав нагоду зустрітися з людьми, які практично жили там. Бачив людей, які приходили на ці місця, я би сказав, як на кладовище. Ми зустрілися з одним чоловіком, який приїхав на ровері, і так запиталися, він показав нам, що це його будинок був, підкреслюючи. Ми спиталися його, а чому він приїжджає, чому приходить. Він каже, ну я не можу, мене тягне сюди там котиків нагодувати. І ще чули, поки ми ходили власне по цьому місці, спілкувалися ж там трошки з людьми, то чули, там були такі якби луна таких звуків, якби він щось перебирав з якогось там металу, можливо, якийсь інструмент, який може ще йому, його власний інструмент, який може ще залишився там в цьому будинку, і він це витягував. Зустрічалися з там людьми, там одна особа була, яка сказала, що вона взагалі під час цього бомбардування, під час якого практично з 3 метри, може, в глибину землю виносило назовні, то вона сказала, що вона навіть не поїхала зі свого селища, а весь час в підвалі дому була. Розуміємо, що якщо б саме там потрапила ця бомба, то цей підвал би не мав шанс її там якось захистити. І розмовляючи з цими людьми, звичайно, бачили людей, які втратили абсолютно все. Людей, які, звичайно, сподіваються на отримання якоїсь певної компенсації від держави. Зокрема, така група до нас підбігла тоді, гадаючи, що ми є комісією, яка вже приїхала оцінювати ці збитки. А збитки, до речі, про них можна говорити, що це нульовий стан цієї будівлі. Тобто будівля була і будівлі нема. Тобто 100% збитків. І спілкуючись з ними по-різному, дехто, звичайно, може бути віруючою людиною, але в деяких, наприклад, важко було знайти оцю віру. І тоді я собі сам так міркував, що а що людині взагалі лишається тоді? Якщо насправді немає оцього фундаменту, немає оцієї прив'язаності до вічного, тоді не лишається нічого. Коли людина позбувається, наприклад, оселі, яку будувала, може, по цеглинкам протягом десятків років. І собі згадав тоді інших людей, які ділилися, власне, в цьому часі. Зокрема, одна людина, яка нещодавно прийшла до нашої церкви, яку, зокрема, наприклад, крім інших молитов, навчилися молитися Святий Розарій. І, власне, ця людина мені дала таке свідоцтво, що я не знаю, ну я розумію, що нічого не відбувається просто так, але те, що саме перед війною, декілька місяців, можливо, перед війною, людина зустріла Бога,
навчилася молитися, навчилася якось спілкуватися із Господом, і саме, власне, підкреслювала, саме молитва Святого Розарія допомагала їй навіть в часі бомбардування, цих нескінчених сирен, мати оцей такий спокій в Бозі, мати такий мир у серці. І це так само ці знаки, які нам супроводжують. Ми дякуємо Богові за те, що жодного нашого священника не було поранено, ані було вбито. Ми дякуємо Богові, що охороняє так само наші сакральні споруди. Можливо, їх є менше, ніж в православній церкві, наприклад. І це відсотково розкладається в нас, ми знаємо, семінарія, в нас пошкоджений храм у Макарові, наприклад. Але це до відбудови, тобто він не згорів, незважаючи на те, що є дерев'яним. Ну, і саме вогонь торкнувся його. Але він не згорів до кінця. До речі, в минулому році він був тільки освячений. І ми дякуємо Богові за те, що, власне, охороняє нас, береже нас. Ну, і цей час, цей Великдень, це час такої дійсно радісті у воскреслому, який переміг, власне, все зло. І ми бачимо, як він перемагає сьогодні. Ми бачимо, як він діє сьогодні, і це є велике. Це пресвященство є на католицьку пасту, і ось на православну. Також Путін з особливим оскаженінням бомбардував Україну. Так, є така карта інтерактивна тривог, і ми бачили, що там, починаючи з 10-ї години, в нього улюблена там годинна траєкторія, з 10-ї починати буквально запускати літаки, ракети в Україну, і немає жодної області, де би не було цієї тривоги. Так, і таке гасло виникло, що Путін оголосив війну самому Богу, тому що не шанує його свята. Ініціатива була і від папи Франциска, і від наших ієрархів оголосити, ну, принаймні Великодні перемир'я. Ця ініціатива успіхом не увінчалась. А що можна сказати про цю людину, якщо це людина, я про Путіна, і взагалі про патріарха Кирила, так, очільника РПЦ, який би мав в принципі бути менш кровожерливим, але тим не менше бачимо, що те саме, що і Путін. Він переживає, очевидно, в своєму серці і в своїй душі. І це така перша передмова запитання, друга. Знаєте, дуже багато зараз говорять про незавидну перспективу ядерної війни. Чому? Тому що і великобританська розвідка, і розвідка Сполучених Штатів Америки все більше говорять, що Збройні Сили України, вони перемагають в цій війні. Це така сенсація і чудо, реальне чудо. Так, нам давали, ми пам'ятаємо, 3-4 доби, а зараз, виявляється, у нас є всі шанси перемогти. Ну, звісно, що за допомогою іноземного озброєння. І зараз от ці хвилини, коли ми з вами спілкуємось в Рамштайні, 40 міністрів оборони з'ясовують, яку зброю нам ще дати, щоб ми Росію зупинили. Але у Путіна є ось ця червона кнопка, і експерти кажуть, що коли до Путіна дойде, що він програє, він її все ж таки натисне. Навіть більше того, експерти, на жаль, в цьому навіть не сумніваються. Кажуть, єдина надія, що щось йому завадить, якась там одна притомна людина або дві. 25 березня ми віддавали вся Римо-католицька церква Україну і Росію непорочному серцю Богородиці Діви. Якраз, ну, передбачаючи такий сценарій. Це таке запитання, навіть не запитання, а апелювання до ваших відчуттів. Що далі буде? Так, що нам робити? Тому що, ну, от начитавшись таких новин, ну, трошечки, звісно, що радісно з одного боку, що Бог нас тримає, з іншого боку бачимо, що головне то може бути попереду, так? Може не стати якогось, не дай Боже, міста в Україні або й навіть всієї України, це реально загроза. Що ви думаєте з цього приводу? По-перше, думаю, що головне в нас завжди попереду. Питання, яке воно? Питання, чим воно накреслено і чи в ньому є присутній Бог. Бо воно може бути з Богом, може бути без Бога. Відповідно,
плоди цього будуть такими чи іншими. Я вважаю, що при сьогоднішній наявності таких оцінок, хто такий президент Російської Федерації, як він чинить, я гадаю, що якщо я буду давати додаткову оцінку, ну, це вже буде, ну, непотрібним, і я тут якби так відходжу від, можна так, засудження, коли оцінку вже дали всі. Я тільки будемо говорити, дивуюся, але я, ну, може більше така жалощі з'являються у серці, коли думаю, що якщо є людина і, не знаю, десятки мільйонів, ну важко мені сказати, десятки мільйонів, сотні мільйонів людей в світі тебе ненавидять, ну я не знаю, як можна спокійно спати. Але я гадаю, що якби так свідома людина просто має це розуміти. І що ця ненависть, яка можливо навіть є у людей щодо, чи то будемо говорити президента Росії, чи до інших людей, які в цьому випадку є в такому єдиному ансамблі, я думаю, що ця ненависть має бути найголоснішим таким голосом, так, щоб людина зрозуміла, ну принаймні на тому рівні навіть людини невіруючої. Так. Для віруючої людини на ненависті зупинитися, це, я так називаю, захворіти нею, захворіти хворобою війни. Тобто до нас хтось прийшов з ненавистю, якщо ми маємо весь час тільки жити цією ненавистю, маю задати запитання, чи ми краще? Чи ми не заразилися тим самим? Тобто хтось прийшов до нас з, не знаю, чи інфекцією ковідною, чи якоюсь іншою, наприклад, будемо говорити, і ми прийняли цю саму інфекцію на себе. Ну, ми можемо говорити, ти винний, або той винний, наприклад, що він приніс. Ні, і сьогодні я є інфікований, і я мушу сам вирішувати сьогодні ситуацію свою конкретно, так? Свою проблему. І тому я весь час якось так наголошую, весь час говорю, щоб ми не захворіли війною. Війна закінчиться рано чи пізно, але оцей посттравматичний синдром, навіть для людей, які не приймали безпосередньої участі в бойових діях, він може залишитися на нас. І тому, як я вже сказав, це таке довге відступлення, але я не хочу судити. Бог є суддею, а оцінку, звичайно, кожен з нас вже дав хіба не одну тисячу разів, і тут сумнівів немає. Є агресор, є його таке ім'я, є надумані причини цієї війни. Якщо мала група несвідомих людей, вона вірить в підстави, ну то, ну, гірше для факту, гірше для них якби самих. Ну, але ми розуміємо, що це все надумано, і цілі, а вони повинні бути, не може бути без цілі, вони зовсім інші. Далі, ми говорили, що буде відбуватися далі. По-перше, хотів би сказати, що ми вже сьогодні бачимо цю силу, яка є на стороні України, і тут я би дуже хотів знову зосередити нашу увагу як віруючих людей на те, що ми можемо захворіти ще одною хворобою. Це є така пиха від власних перемог. Вибачте, я зараз використаю це слово, яке ми знаємо, куди воно відноситься, це побідобєсія. Коли ми можемо тим самим захворіти і сказати, що о, ми перемагаємо. І тоді, наприклад, ми ж просимо Бога кожного дня, Господи, пошли нам перемогу, Господи, пошли нам мир. І в певному моменті можемо самі задати запитання, а де Бог в цьому? Тобто, коли просити, то я знаю кого. А коли дякувати, то це тільки моя заслуга. Це буде несправедливим. Більше, це буде не тільки егоцентризмом, а це буде таким
навіть ідолопоклонство. Коли ми називаємо власні сили, чи сили, наприклад, тільки наших збройних сил, чи тільки президента, наприклад, ми назвемо самим головним, і оце саме перемагає. Під час війни, ми знаємо, є різні навіть форми війська, і не можна сказати, що війну перемогла артилерія або піхота. Воно разом співпрацює. То в цьому випадку так само, але я маю сказати, Бог має бути на першому місці. Якщо Бог не стереже міста, то даремно чувають його сторожа. І зрозуміти сьогодні, що на самому початку ці наші перемоги, вони йдуть від Бога, який, наприклад, всі скажуть, великим способом, це велике чудо, коли він зібрав весь світ. От сама Україна взяла і зібрала весь світ. Ми віримо, що в цьому випадку є так само Божа рука, бо, наприклад, ці слова, які навіть в мене на сторінці Facebook знаходяться постійно, тобто молись за Україну, вони навіть під час Великого посту, під час великодніх свят, я не міняв цього, бо цієї молитви постійно ми потребуємо. Ми молимося і приносяться плоди. І тому я би закликав сьогодні, щоб якщо будемо йти далі, щоб ми пам'ятали, що є у нас Бог, що в нас є, звичайно, наші захисники, і тут вони є різні, і всі про це знають, я не буду повторюватися, так? Всі, хто захищає нашою державою, тих, кого видно, і тих, кого не видно, навіть ці, будемо говорити, служби, які сьогодні розгрібають завали, які гасять пожежі і так далі. І так само, звичайно, участь кожного із нас в цій справі, вона буде йти. І якщо все буде на своїх місцях, якщо Бог буде на своєму місці, то ви сказали слово, щось завжди в останню хвилину може статися. Кнопка не спрацює, умовна кнопка, ми розуміємо, що не йдеться про червоний гудзик. Кнопка не спрацює. В якомусь певному ланцюгу людей, які начебто є вивіреними, але знайдеться сумлінна людина і скаже «досить». Тобто погуляли, я кажу це в лапках, звичайно, і вистачить. Тобто є певні межі. Тобто завжди навіть в цьому оточенні такого тирана завжди може знайтись людина, яка піде проти течії, яка скаже, що має бути по-інакшому. Ми, звичайно, можемо готувати таку людину, ми можемо формувати її, я так умовно це говорю, а може задіяти в певному моменті Господь. Так, звичайно, через наше слово, через слово іншої людини, яка напоумить і скаже, ну, тобі ж так само треба достати перед Богом, а цей гузик, ну, просто наблизитися час, твій час, тобто не тільки час жертви, але якщо це буде вже ядерна зброя, ми розуміємо, це не є звичайна війна. Скільки разів нам говорилося, що це є остання війна, і я розумію, що якби як багато-багато інших людей, розумію, що колись хтось починає говорити, що ми не виключаємо такої можливості, такого варіанту, ця людина вже переступила кордони. Тобто, коли говориться про взагалі виключення ядерної зброї, як певних перемовин, певного шантажу, виключення. Тобто сьогодні людина пригадує оцю ядерну дубинку, як кажуть, палицю, вона вже переступила кордони. Тобто вже, звичайно, треба провадити зовсім інший діалог, бо ця людина не зацікавлена у завтра взагалі цілого світу і перш за все своєї держави. Тобто ця людина насправді не зацікавлена в тому, щоб її національні інтереси навіть поширювалися. Вона стає, як кажуть, таким вигнанцем, да, закритим. І тому я гадаю, що це є той варіант, коли потрібні всі наші дипломатичні зусилля,
наші слова, наші діалог на міжнародному такому рівні, але вони всі будуть безсилі, коли цим не буде керувати Бог. Не буде керувати нашими словами, нашими молитвами, коли Дух буде молитися в нас, навіть коли ми не знаємо, про що молитися. Про те, щоб гузик, це як ми говорили, зіпсувся, або людина якась навернулася раніше за свого цара, наприклад. Господь краще про це знає. І хотів би принагідно сьогодні звернутися до людей, які живуть на таких теренах, де начебто немає військових дій, які вже змучилися трошки від цієї війни. Хотів би сказати, війна не закінчилась. Тобто зарано ще розслаблятися. По-перше, що, звичайно, цей агресор є непередбачуваний. Ми не знаємо, куди може перелетіти наступна ракета. Але, з другої сторони, треба сказати, що наші захисники борються кожного дня. І тримати руки подняті за них у молитві не пройшов час. І саме тоді, коли, пам'ятаємо, у Мойсея руки опускалися, він змучився, він впадав в рутину, він мав право змучитися, мав право. Але ми бачимо, що його нестача молитви, вона також приносила плід. І якщо сьогодні менше людей буде молитися, воно буде приносити плід. Який? Відповідно, це буде протилежний плід, ніж той, який попровадить нас до перемоги. Останнє ваше Преосвященство, мені здається, дуже важливе запитання. Буквально за кілька хвилин до нашої з вами розмови подивився вислів одного такого поважного полковника Геннадія Гудкова. Він змушений був тікати з Російської Федерації, там було переслідування, зараз живе в Болгарії, дуже часто виступає, навіть я його колись на Радіо Марія запросив. І він якось сказав, каже, я дуже перепрошую, цитую Геннадія Гудкова, але він каже, оскільки в Росії 70-80% підтримує такі дії в Україні, а це тортури, а це гвалтування, а це все те, що ми бачили в Бучі, і, на жаль, побачимо в Маріуполі, він сказав таку тезу, що оскільки вони все це підтримують, можливо, вони і мають право на винищення. І для християнина жахливі речі, сказав, так? Але для тих, кого зґвалтували, для тих, кого знищили, для тих, хто втратив рідних, близьких, знайомих, сина, батька, брата і так далі, внука, ці слова, вони є очевидні. І от ви говорили про «не дай Боже, щоб нас і наші серця не охопила спокуса побідобєсія». Ось інша може бути спокуса, яка на людське око, вона очевидно логічна, але на християнське. От якраз що стосується християнського боку, ось цієї спокуси, я у вас і хотів би запитати. Якщо ми говорили про це слово побідобєсія, так, цитуючи його в оригіналі, хотів би сказати, що цілий епіцентр цієї такої ідеології, назвімо, він є в самій людині або в самому народі, який скаже, ми зробили це. Цей самий народ, як може повторити? Ми можемо повторити. Тобто він може продовжувати це. І тоді, коли воно буде полягати саме в такій ненависті, то вона, ця ненависть буде тільки шукати, на кого сьогодні вилятися. Якщо ця ненависть сиділа десь в народі, який переступив кордони нашої держави, в Росії, наприклад, в народі до України, но, як ми говорили, воно приносить сьогодні свої плоди, і воно може нас заразити, якщо ми будемо жити життям таким занечищеним, коли, як, наприклад, як в Росії говорилося, що деякі канали більше говорять про Україну, ніж про Росію, запитання, а що в Росії немає проблем, які треба обговорювати? І тепер, якщо ми будемо говорити більше про Росію, ніж про нашу державу, яку треба відбудовувати, то ми захворіли цією хворобою. Ми захворіли ненавистю, яка буде приносити негативні плоди.
Якщо ми будемо відбудовувати нашу державу, щоб показати, я не знаю, сусідньому народу, що ми є кращі, ну то ми нікчеми. Бо ми не робимо це для себе, щоб ми, наші нащадки, жили краще. Тільки ми робимо це з огляду на людей, яких ми ненавидимо. Знову таки, це безвихід. Це перехід, будемо говорити, в іншу форму ворожнечі, яка у своєму часі все одно приведе до війни, до іншої. В іншій формі. Не знаємо, як це буде. Але не про це йдеться. Ми дуже задаємо собі запитання про християнське становище до війни. Цікава річ, один із наших діаконів, і тут хочу сказати, це не була справа вирішена 24 лютого, коли почалася війна. Він саме свою магістерську роботу закінчує, практично написав вже про питання війни. Війни в його такому теологічно-соціальному такому розумінні. Можливо, буде час, коли він зможе цим поділитися, але треба спочатку захистити цю магістерську роботу. Отож, ми витворюємо сьогодні наше розуміння, наше ставлення до війни, в якої ми бачимо, звичайно, себе тими, хто обороняється. Але ми не говоримо про те, що треба сьогодні перейти кордони і, наприклад, обов'язково свого прапора поставити там в другому місці і обов'язково вбити так, як вбивали наших людей. Часом навіть кажуть так, за одного навіть вбити трьох. Навіть старий заповіт говорив тільки око за око, зуб за зуб. Не два за один. Але ми знаємо, що є багато інших способів, насправді, щоб притягнути до відповідальності. Ми, звичайно, будемо провадити до таких понять, як пробачення у своєму часі. Ми будемо говорити про якесь певне примирення. Але воно має бути тільки після того, як будуть виконані, як ми знаємо, як це повторюється не одноразово, певні умови цього. Тобто на нашій землі немає права бути ані одного, будемо говорити, одної ноги загарбника. Мають бути притягнені до відповідальності винні, мають бути виплачені якісь репарації, тобто має бути шкода направлена. І потім згодом, хто знає, може це через покоління, через два, не знаємо, Бог нам в цьому лише має допомогти, ми можемо прийти до певного поєднання. І тут буде оцей християнський напрямок. Так, я цього абсолютно не виключаю. Я вважаю, що неправильним і далеко-далеко не християнським напрямком є гасла «Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо». «Ніколи не забудемо» підкреслюю двома-трьома лініями, самим таким жирним, ніколи не можна забути, щоб другий раз не повторити. Щоб самим не стати завтра причиною, наприклад, такого повторення, на будь-якому рівні. Але питання ніколи не пробачимо. Чи то є продовження до молитви «Отче наш»? Ти пробач нам гріхи, як ми пробачаємо нашим винуватцям, але ми ніколи їм не пробачимо. Все. Все. Тобто ми перекреслили свою християнську тотожність. Так, ми пробачимо. Але мусить бути оце поєднання, і про це, звичайно, говорили, це може бути дуже довга окрема тема, і ми не хочемо сьогодні спекулювати, будемо говорити, цими термінами взагалі, бо на це має прийти свій час. Але сьогодні, навіть сьогодні, як народ, як будемо говорити, представник народу, який провадить війну, і який розуміє, що те саме Святе Письмо каже, хто з мечем прийде, від меча і загине, я розумію, що це слово виконується сьогодні на наших землях, маю зрозуміти, що і інше слово так само має працювати. І відносно цього пробачення. Але це буде згодом. Тобто є певні речі, які треба зробити саме сьогодні. І знаєте, таким прикладом, наприклад, що це можливо, я собі ставлю, наприклад, нашу сьогоднішню дружбу з польським народом. Якщо ми подивимося, наприклад, років 80 тому, можна навіть раніше, так, ці відносини наших народів, то хочу сказати, вони були практично такі самі, як в нас сьогодні з Росією.
Ну, давайте говорити щиро. Але пройшло декілька поколінь, і ситуація змінилася. Сьогодні ми дякуємо людям з такої міжнародної спільноти, ми дякуємо за різноманітну допомогу і підкреслюємо всьому поляків. Бо найбільше наших біженців знаходиться там, і найбільше, мабуть, допомоги ми отримали саме звідти. Я зараз не торкаюся питання мілітарної допомоги. По-перше, що ми не знаємо самі цих цифр остаточно, це не зовсім, якби так, наша справа на сьогоднішній день. Але якщо говорити про гуманітарний сектор, ну, це безпрецедентна допомога. Тобто, можливо, я задам запитання, чи 100% польський нарід сьогодні підтримує саме таку форму безпрецедентної допомоги? Ні. Напевно, в цьому народі знайдуться ті, яким це буде не подобатися. І я знаю про ці конфлікти, я знаю, коли самі поляки, вони, можна сказати, критикують оцих, хто крутить носом, коли українцям дають необхідну таку допомогу. Даючи інші приклади, я не буду зараз про це говорити, але відстоюючи, що саме сьогодні Україна потребує допомоги, і ми це робимо, бо не можемо бо інакше. Тобто, все може помінятися. Питання тільки, чи сьогодні у цій справі, у цій війні, насправді на нашій стороні буде Бог. Чи насправді ми не захворіємо егоїзмом, як ми говорили, побєдобєсієм, непробаченням, яке, ми знаємо, дуже часто є дверцятами для того, щоб злий дух заволодів, наприклад, людиною. Якщо ми не захворіємо, якщо ми самі вийдемо з цієї війни, але духовно здоровими, так, нам дуже багато треба буде робити, про це будемо говорити ще окремо, але якщо вийдемо принаймні відкритими на таку Божу присутність, а ми вийдемо в кращому стані, моральному стані, ніж, наприклад, загарбник, який втікає з нашої землі, бо нам дуже багато треба буде зробити після цього. І нам, ну, не можна сьогодні розклеюватися і розмінювати те, що ми маємо, оцю нашу мораль, розмінювати її, як кажуть, на мідяки. Це є дуже великий, так скажу, великий скарб, який ми маємо, віру в Бога. Я не буду зараз оцінювати віру тих людей, які там боблять Великодній день. Ну, просто не буду. Ну, це буде зайве. Не тому, що я це підтримую. Це просто зайве. Воно само про себе говорить. І, як я вже сказав, дуже багато людей висловлюються. І я взагалі під час війни якось так... Ну, це був мій особистий вибір. Я не дуже багато висловлювався. Ну, тільки в якісь там певні моменти. Тому що інші дуже багато вже сказали. Я обмежився до проповідей, до деяких, будемо говорити, таких коротких заяв. І тому і сьогодні підтримую багато-багато таких наших спільних напрямів, як чи конференції єпископату, так, чи загалом християн. Перед нами дуже велика робота. І сьогодні черговий раз запрошую всіх до чергового підняття рук у молитві, але так само і за касання рукавів, для того, щоб можна було відбудовувати нашу державу, яка вийде з цієї війни. Я вірю переможцям. Дякую вам, ваше Преосвященство. Дякую за цю велику і дуже важливу і корисну розмову для всіх наших слухачів та глядачів. Хай Господь Бог нас тримає і веде до правдивого христового миру. А на завершення нашої програми традиційно прошу вас благословити нас. З радістю. Нехай кожному на своєму місці, на місці служіння, нехай Господь благословить і відкриє нам сьогодні ті таланти, які розвиваються в нас. І щоб навіть після того, як ми скажемо, що ми під час цієї війни в чомусь зубожіли, в чомусь були чогось позбавлені, щось втратили, у тому саме найцінніше – це в людському житті, в людських жертвах.
Але з другої сторони, щоб ми стали багатшими. Багатшими в Бога, в Його дари, щоб ми насправді відчули сьогодні також і свої можливості, які дає нам Господь. Господь з вами. З Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Перенаві. Допомога наша в імені Господа. І створив небо і землю. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Ідіть з миром Христовим.